Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені сестри і браття, слава Ісусу Христу! Заносимо ми молитву нашу сьогодні. Це є друга субота місяця листопада. Взагалі весь місяць листопад є в особливий спосіб присвячений молитві за померлих, за душі терплячі чистилищі, за усіх тих, які перейшли від нас в надії вічного спасіння. Тому наша з вами молитва, наша з вами присутність, ваша жертва, ця божественна літургія, в якій ви берете активну участь, вона має сьогодні надзвичайне значення для усіх померлих. Тому що, напевно, вони очікують, як і колись, пригадую собі цю розповідь з життя святої Фаустини Ковальської, як вона розповідала про свого батька, як він очікував на милостиню від своєї дочки після смерті. І ця милостиня була дуже доброю і прийнятою Богові. Тому що свята Фаустина, вона все робила на славу Божу. Чи працювала в пекарні з такою дуже прикрою сестрою, яка постійно нарікала і постійно їй завидувала, що у неї хліб гірше виходить, а у Фаустини краще. Чи, можливо, прибирала в саді і також таку мала сестру, яка от просто її не сприймала. Чи, можливо, навіть коли вона молилася, як інші сестри казали, о, яка побожна, як гарно складає свої руки, така вона якась інакша, не така, як ми. А коли, знаєте, приходив до неї сам Ісус Христос, от, власне, є образ, подивіться, будь ласка, це образ милосердя Божого, саме отакий Ісус Христос приходив до святої Фаустини, то вона часто хотіла бути з ним у каплиці, молитися, вона хотіла пропустити спільну трапезу з сестрами, але завжди її Господь казав ні, вибери послуг. І бачимо ті всі жертви, які свята Фаустина складала за душі терплячі в чистилищі, за свого батька, який так помер, непідготовлений до зустрічі з Богом, всі ті жертви потрібно буде скласти. Ніхто, сестри і браття, так просто до Царства Божого не добереться. Навіть і свята Фаустина, вона молилася за свого батька, терпіла, жертвувала оті всі терпіння, які я перелічив, за спасіння його душі. Вона би могла мати якісь привілеї, знаєте, як то ми часто кажемо, що піду, я маю знайомого, він мені дасть дешевше. Але бачимо, що так не відбувається. Тому що людина має усвідомити. Усвідомити, хто є для неї Господь Бог. Не просто читати Святе Письмо, не просто їздити по святих місцях, не просто намолювати себе, стояти на колінах чи йти пішки. А людина мусить усвідомити своїм серцем, усвідомити своїм розумом, що Бог для мене є мій Бог. Що це є мій Господь. Що це не є сухі молитви, що це не є сухий обряд, а я в обряд вірю. Часто такі люди є нещасливими, сестри і браття. Часто через сухе виконання обрядовості люди не знають Бога, стають злими, бо щастя в цьому є відсутнє. Ми завжди маємо шукати Ісуса Христа, Його волі і Його слова. І шукати, покірно піддавшись слуханню. Ісус Христос сьогодні в Євангелії від Луки говорить, знаєте, такі дуже-дуже
тяжкі для нашого слуху слова. Він сказав, що мати і брати мої – це і ті, які слухають Слово Боже і його зберігають. А згадаймо, як він промовив, умираючи на хресті, до своєї мами: «Жінко, це син твій, сину, це мати твоя». Знаєте, немов би, тримаючи ту таку дистанцію між своєю матір'ю і собою, між Пресвятою Богородицею і вічним Творцем: «Жінко, це син твій». І коли вона прийшла з апостолами, з учнями, щоб його побачити, та другий син викинув усе та сказав би: «Зачекайте, та моя мама прийшла», а він ні. Він далі проповідує, і коли йому повідомили, він сказав, що брати мої і мама моя – це ті, які слухають Слово Боже. Сестри і браття – це є надзвичайно важливе, бо там, де є наше серце, там є наш з вами скарб. І сьогодні ми собі коротенько подумаємо на цій божественній літургії. От де є моє серце? От візьмімо, будь ласка, один день з нашого тижня. Подивімося, кому ми служимо, кому ми уділяємо уваги. От зранку прокинулися, і до пізнього вечора, про кого ми думаємо, кому ми пишемо, кому ми дзвонимо, з ким ми хочемо побачитися, з ким ми ведемо переписки безкінечні, про кого ми мріємо, чому ми це робимо. Ми це робимо, тому що нам є неприємно. Ні, сестри і браття, ми це робимо, бо нам є приємно. Бо там є наш скарб, там є якась частинка нас, нашої любові, там нас приймають і так далі. А що би Ісус Христос сказав про такий день, який ми проживаємо зранку до вечора? Проживаємо просто в такому стані. Що би Ісус Христос сказав? А сказав би: де є твоє серце? Там є твій скарб. Якщо твоє серце не є в мені, то я не є твоїм скарбом. І це є надзвичайно важливо, бо любити треба перше Господа Бога всім серцем, думкою, почуттями своїми, вчинками своїми, а потім любити інших, ближніх, як себе самого. Найбільше, що може відчувати терпляча душа в чистилищі, це те, що вона змарнувала свій час на те все, що проминає. Скаже мені якась мама чи якийсь батько: «Отче, та то ж моя дитина, та я народила цю дитину, та я її виховала, та як я не можу її так любити?» Не можеш ти так любити свою дитину. І не треба так любити свою дитину. Не треба її залюблювати і перетворювати своєю любов'ю в каліку духовну, моральну, фізичну. Не треба так любити. Треба любити Господа Бога. І тоді ми своїх дітей ми будемо любити правильно, нормально, і вони будуть зростати не лінюхами, бо мама має дати. А що ти мені дала? Як то один раз вмирала мама, а син прийшов і закатав там таку, знаєте, скандал страшний. А що ти мені дала? Які в тебе можуть бути до мене претензії? Сестри і браття, це дуже важлива істина. Дуже важлива істина. І від того й залежить наше з вами життя тут на землі. І від того й залежить наше життя після смерті. Бо це все, що ми присвячуємо час посту, не знаючи Господа Бога, це все є дуже
марно. І ми не зростаємо ні в Бозі, ми не зростаємо ні як особи. Це просто проминають дні в якихось уявних мріях. Той, хто слухає Слово Боже, цим Словом живе, його зберігає в своєму серці, для таких є відкрите Царство Боже. Той йде по правильній дорозі Божих заповідей, іде і не спіткнеться, бо Бог є пастирем його. Заносячи сьогодні свої молитви за померлих, пам'ятаємо, сестри і браття, що і на нас прийде той час. Прийде час, що нікого, який тут є в храмі, зараз не буде, інші будуть. Ці квартири, які є куплені за десятки тисяч доларів, інші люди в них будуть жити. Може і чужі взагалі, а може взагалі того будинку не буде. Час дуже швидко змінює все навколо. От зараз ми живемо. От зараз ми можемо зрозуміти своє призначення. От сьогодні ми можемо змінити свій день. І хай в цьому нам допоможе Господь. Бо прикро, коли маємо вуха та не чуємо. Хай вічний спочинок подасть Господь усім тим, які від нас відійшли, усім, які очікують сьогодні на молитву і милостиню, на цю жертву, на цей немовби відкуп від отих всіх змарнованих моментів з життя. Хай Господь упокоїть захисників нашої держави України, молодесеньких хлопців і дівчат, цвіт нації. Це є велика жертва за тих, за нас, сестри і браття, інколи таких сплячих, ніяких, несвідомих українців. Хай вічний спочинок подасть Господь самотнім душам, за яких нема кому молитися, отако похоронили та й забули. А як то буває в нашому житті, людина дуже швидко все забуває. А особливо забуває добро. Дуже швидко, скільки би ми добра не робили іншим нашим, це все є природньо, це все є комфортно, прекрасно. І все. А зло людина пам'ятатиме десятиліттями. Сьогодні так багато ми можемо роздумувати, так багато зі цього святого писання в цю суботу за упокійну можемо прикласти ті думки до свого серця, бо це важливо, сестри і браття, змінювати щось. Ну, без того ми просто стоїмо. Проходять дні, роки, а змін нема ні зовнішніх, ні внутрішніх, ніяких. І Слово Боже, яке пробирається до нашого серця, яке хоче статися нами, жити нами, нашим життям, сьогодні пропонує нам зміни. Зміни заради нашого спасіння. Слава Ісусу Христу!